Минулого тижня вівторок телефонує моя сестра, розповідає про свого сина, в якого дуже були великі проблеми в університеті. Він вчиться на юридичному факультеті. Він завалив екзамен, його послали на комісію. Він і комісію провалив, і вона каже, що, мабуть, будуть його виключати з університету. Телефонує і просить про молитву заступницьку. Ну, Я проголос... зв'язала всю темряву навколо дитини, проголосила, віддала ситуацію в руки Господа, я сказала, що я сама нічого не можу. Ну, Але думки мене не залишали. Я, йдучи на роботу, телефоную нашій сестрі Наді Діман, прошу в неї теж про молитву. Ми звершили з нею молитву. І я поклала трубку вже дуже така вся спокійна, в мирі. Я була певна, що ситуація, я не знала, як. Але я, була, я вірила, що ситуація вийде на добре, що Господь не залишить ту дитину. Приїхала я ввечері додому, набираю я сестру, і по тому, як вона відповіла Ало, я була впевнена, що є перемога. І вона мені розказує про те, що він приїхав, щоб ну, знати рішення, чи його виключають і як воно, як, ну, яка ситуація буде далі. І каже, що протягом дня було дуже багато таких всяких проблем, що там викладача не було. Він на лікарняному і людей, до яких вони могли звернутися за якоюсь допомогою, теж їх нема. Але Бог діяв, і він, він залишився студентом. А як залишився студентом? Вівторок сестра мені зателефонувала, що ну, попросила молитву, а в понеділок було засідання кафедри, і де було проголошено, що діти, які не здали комісію, протягом року будуть мати право її перездати, але ніхто ще про це рішення не знав. І вівторок ну, викладач повідомив про те, що. Все буде добре, він залишається студентом, він, перез... він доздає свою сесію, і протягом року він перездає цей іспит. І я дуже дякую Господу, що він не залишив нас в тій ситуації, і я була впевнена, що перемога буде. Дякую.